Три області – Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська – реалізовують потужний інфраструктурний проєкт «Мале Карпатське коло» у межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». Про це повідомив Мирослав Білецький, перший заступник голови ОДА. Не так давно учасники проєкту зустрілися разом, щоб поділитися досвідом, розповісти про успіхи та досягнення останніх кількох місяців, розв'язати проблемні питання. З'єднати ключові курортні точки Карпат, поєднати три європейські країни – Україну, Польщу та Румунію, створити інфраструктуру європейського рівня і дати потужний поштовх для розвитку громад і їхнього туристичного потенціалу. Саме це отримає Закарпаття і сусідні області від втілення у життя малого карпатського кола, прокоментував Мирослав Білецький.